Свиноферму в Амур-Нижньодніпровському районі таки закрили. Нагадаємо, на вулиці Мориса Тереза поруч із житловими будинками та дачами місцевий підприємець тримав близько 80 тварин. Парнокопитним не робили щеплень, умови їхнього утримання не відповідали санітарним нормам. Гній зі свіноферми викидали на дорогу, а відходи і трупи тварин – на сусідні ділянки. Тривалий час на скарги мешканців реакції не було. Лише після втручання прокуратури власника свиней притягли до адміністративної відповідальності. Тварин з ділянки вивезли. Міському управлінню Держсанепідслужби винесено догану за халатне ставлення до обов'язків. Дніпропетровським міським управлінням санітарно-епідеміологічної служби розглядалося колективне звернення мешканців по вулиці Моріса Тереза, які проживали поблизу цієї свиноферми. Але вказане звернення було розглянуто неналежним чином, не відреаговано на нього. Після виходу контролюючих органів на власника цієї свиноферми накладено штраф, проведено ідентифікацію і реєстрацію тварин, а також їх вакцинацію. В подальшому ці тварини були вивезені на свиноферму, яка відповідає вимогам санітарного та ветеринарного законодавства.